Авіаційна противотанкова бомба взорвалась прямо в руках участкового міліціонера, оторвав йому обе ноги. От получених ран мужчина скончався, а ще двоє пострадали. Інцидент произошел на пункті приема металолома, и впоследствии саперы нашли там еще несколько боеприпасов. Прокуратура установила, их принесли с расположенного неподалеку военного полигона. Теперь ищут, кто именно. Не дбало віднеслись до своїх службових обов'язків військовослужбовці. Після проведення вибухових заходів вони повинні були перевірити всі ці пристрої, щоб вони, не дай Бог, не попали кудись на металоприємні пункти.